Японія відправила на орбіту робота, що вміє розмовляти. Такий незвичний вантаж полетів на МКС разом із харчовим набором та запасами води для космонавтів. Маленький андроїд здатний розпізнавати людей і чекатиме на станції японського космонавта, який прибуде на МКС трохи пізніше. Цей експеримент має показати, чи може штучний інтелект стати гідним супутником людини та вберегти її від самотності у космосі.